Це один із найбільших ринків у Запоріжжі. Придбати тут тоненький шматочок сала можна від 40 гривень за кілограм. А от шматок із прошарком м'яса вийде значно дорожче. Ціна коливатиметься від 200 до 350 гривень. Два рази на сало так. 250 і до 100 гривень було, то все м'яке сало. Та навіть більше, як у два рази. Вдвічі ціна за кілограм сала зросла з початку року. І ще неабияк підскочила за останні два місяці відсотків на 30, каже продавчиня. Причин тому дві. Всі міста, де були сальні, ну де сальні туші були, під окупацією. Вивезти, завезти невозможно. Можна заїхати, є варіант, пропускають, платиш. І випускають, платиш. А виїхати? І виїдеш, заплатиш. Ну, по чому ж воно буде? Ще одна причина здорожчання сала – відсутність самого продукту. Пані Надія пояснює, фермерам економічно невигідно вирощувати свиней на сало. 6 місяців – це вже може бути 100-120 кілограм живої свині, 75 кілограм, 80 забойного весу, які потребують на ринки. Для того, щоб сало наросло, то її потрібно готувати десь до року. А це іще 5 місяців, 4-5 місяців. І хоча сало вартує дорожче, аніж кілограм свинини, попит є, розповідає Надія. Його солять, його можна зберігати навіть без холодильника у засоленому виді. А м'ясо без холодильника, звичайно, ти його не збережеш. Ну, сало чуть-чуть, да, піднялося, а м'ясо – ні. За словами продавців, м'ясо, зокрема свинина, таки зросло в ціні. Втім, на відміну від сала, усього на 20-30 гривень. Та вартує від 130 до 180 гривень. Юлія Сенек, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.